Люстрація чи об'єктивна реальність? Після галузі охорони здоров'я керівництво регіону взялось за інші комунальні структури. Наразі училища культури. Уже й конкурс оголосило на заміщення посад. Чи пакує чемодани нині працюючий директор училища імені Леонтовича, що думають його підопічні та які настрої влади, дізнавалась Ольга Сольвар. Сьогоднішній день у директора Вінницького училища культури імені Леонтовича Станіслава Городинського почався незвично із написання заяви на заміщення власної ж посади. Запевняє, не потрапив під люстраційну косу, просто вийшов термін контракту. Зараз оголошений конкурс. Люди, бажаючи стати директором, пишуть заяву на голову обласної ради Святка Сергія Михайловича. Вони там їх реєструють, ці заяви. Потім це до 10 числа. 11 числа голові обласної ради приносять на стіл ці заяви, він їх там реєструє і назначає день слухань. А у вас багато було слухань у житті? Ну, у нас кожен день тут слухання. Колектив училища – це понад 400 студентів та 130 викладачів. Ось уже 10-й рік Станіслав Городинський дає їм раду. Що доведеться піти, не боїться, не приховує його крісло, не настільки то й зручне. Не уявляють нікого іншого у ньому і студенти з педагогами. Він нам, як батько, ніколи не було таких проблем. Він сказав, що він завжди нам допомагає, за всіх хвилюється, як рідний, тому шкода, якщо з ним люди. У нього дуже сильна енергетика, у нього дуже розвиті лідерські качества. Ну, я, мабуть, взагалі не представляю свою життя без нього в училищі, оскільки вся моя творча діяльність зв'язана виключно от з його. Училище культури імені Леонтовича не єдине в області, де проходить конкурс на директорську посаду. Така сама доля спіткала і Тульчинське. На цьому так звана чистка лав серед керівництва комунальних підприємств Вінниччини не завершиться. Її ініціатор, голова обласної ради Сергій Свідко, гарантує, кандидатури обговорюватимуть із громадою, як і у випадку з головними лікарями. В нас ще буде зараз низка обговорень кандидатур на призначення на вакантні посади головних лікарів в районі, районних лікарів, десь в другій половині липня. Заяви бажаючих очолити колективи Вінницького та Тульчинського училищ культури приймають до 11 червня. Але поки що без аншлагу лежать лише дві від нині діючих директорів. Ольга